Тернополяни з хорошим настроєм і вірою у мир зустріли 2017 рік. Уже у перший день Нового року чимало людей зійшлося біля головної ялинки міста. Своїми емоціями та побажаннями ділилися із нашою знімальною групою. Святкування Нового року тернополяни продовжили 1 січня на театральному майдані. Уже зранку там гамірно і весело. Особливо раділи діти. Вони каталися на атракціонах, на ковзанах, просто неба. Їздили на конях, у каретах, у новорічному потязі, гралися надувними кульками, їли усілякі смаколики і, звичайно, не забували погодувати голубів. Усі раділи святу. У мене літні канікули, а вдома мені скучно. То ми з батьками і братом вирішили на каток піти. Ми вже тут були і знаємо, що тут гарний льод. От після новорічної ночі, чи хотілося зранку вставати і йти на каток? Так, я встав в 7 годині. А чому так раненько? У мене такий графік, завжди стою. Як ти відсвяткував Новий рік? З родиною, вдома за столом. Торг першого дня Нового року мало і зимове містечко. Особливо швидко розходилися солодощі і улюблена дитяча солодка вата. Так, так, звісно, звісно, хочуть солодкі вати. Дітей багато приходить? Дуже багато, дуже багато. Заінтересовані, дуже-дуже, ну, після Нового року, дуже хочуть прийти, подивитися, погуляти. От, погода гарна. А в новорічну ніч ви також солодковато готували? Так, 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 звісно, готували. Багато було людей в новорічну ніч? Багато, дуже багато було. Дуже великий наплив був людей. Всі віддихали гарно. Правда, все було культурно, приємно. Люди кажуть, здебільшого Новий рік зустрічали у родинному колі та за багатим столом. Бо вважають, як Новий рік зустрінеш, так його і проведеш. Традиційно, як українці, в сімейному колі, але наготовлено теж було по-українськи. Все, що можна було приготовити, пів інтернету приготовлено. Ми святкували цей Новий рік з нашою сім'єю. У нас двійнятка, хлопчик і дівчинка, вони ще маленькі, тому в колі сім'ї. А бажали один одному найперше – миру і спокою в країні. Ну, тільки добро нам тільки врятує, любов, мир, якесь терпіння. Достатньо. Я не знаю, що вже нас врятує, що побажати. Розуму нашим верховодцям. І верховодцям, і да, щоб було, да, і совісті. Бажаю українцям миру. Добробуту, миру, злагоди, всього найкращого. Бажаю всім миру, злагоди, благополуччя, щоб в кожній родині був сміх, затишок і спокій. Саме основне, і щоб всі були здорові. Саме основне, щоб всі були здорові, щоб війна в нашій державі закінчилася. І щоб всі повернулися додому живі і здорові, до своїх родин, до своїх батьків, мамів і до своїх діточок. Бо в кожній хаті треба, щоб був сміх завжди і радість. Ви бажаю всім, в першу чергу, здоров'я, миру, злагоди, достатку. І взагалі, щоб все найкраще збувалося, що вони задумали собі.